наших очах завершується генеральна репетиція. Художній керівник вносить останні корективи. Гітару, є де гітару? Ми її не чуємо. Герої готові до виходу на сцену. У залі немає вільних місць. Ми надзвичайно щасливі, що на початку нашого 42-го театрального сезону ти разом з нами. Мюзикл «Пінокія» за сюжетом схожий з італійською казкою «Пінокіо». В центрі уваги – дерев'яна лялька, з якою постійно трапляються якісь пригоди. Є злий лялькар Карабос. Але відмінності в українській все ж таки є. Зокрема, у головній ролі дерев'яної ляльки – дівчина. Дуже близька до мене роль, це я зрозуміла вже в процесі репетиції, коли почала глибше вивчати цього персонажа. Я читала Буратіно в тому варіанті, ну саме Буратіно, але мені більше до душі завжди був саме Пінокіо, бо я люблю взагалі все містичне, і фея мені подобається більше, тому так. І в нас, власне, більше схожого саме з Пінокіо. Матеріал якраз націлений на сучасні суспільні проблеми. Такі проблеми, як сексизм, мізогінія і тому подібні речі. І мені здається, дуже м'яко, але в той же час дуже зрозуміло. Ми боремося за те, щоб люди усвідомлювали, як треба ставитися один до одного. Композитора мюзикла обрали за конкурсом. Серед 30 претендентів найбільше авторам сподобалась музика Бориса Севастьянова з Харкова. За умовами конкурсу треба було написати 2 номери. Потім мене попросив Петро Федорович ще дописати пару номерів, ну, щоб подивитися різності любі, да, щоб вони були. І врешті-решт там, за пару тижнів було прийнято рішення, і так виявилося, що я став переможцем в цьому конкурсі. Декоратор Данило каже, раніше не був пов'язаний із театром, працював у рекламі та кіно. Більшість декорацій для вистави створив власноруч. Використовую все, що можна використовувати, клей, матеріали будь-які, пластики, натуральні, деревину, метал. У сучасну виставу, де головні герої шукають відповіді на важливі питання життя, у Київській опері даватимуть 3 дні поспіль. Втім, усі квитки на виставу вже розпродано. Водночас художній керівник каже, театральна трупа вже готує нове шоу. Ми тільки закінчуємо випуск прем'єри «Пінокія», відразу починаємо готуватися до іншої прем'єри. Це буде класичний балет. Це буде балет на музику Анатолія Кос-Анатольського. Нову виставу у Київській опері обіцяють презентувати вже цієї осені. Валерія Глущенко, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».